прийшла весна, все навколо міняється. Ми також маємо всілякі зміни тут при кредитовій спілці «Будучність». Наш відділ управління майном «Wealth Management» відкрив нове приміщення для кращої обслуги нашої української громади всілякими фінансовими послугами. Найщиріше вітання від нашої кредитівки до громади з нагоди Великого свята Воскресіння Христового. Нехай ваші душі будуть багаті, як святковий стіл, чисті, як великодний рушник, та веселі, як писанка. Нехай малинові дзвони Великодня принесуть у вашу родину віру, надію та любов. Христос воскрес! У сторінці Center Stage покажемо уривки вибраних великодніх пісень з України і Канади. Center Stage is brought to you by Canada's National Ukrainian Festival, July 29th, 30th and 31st in Dauphin, Manitoba.
Center Stage is brought to you by Canada's National Ukrainian Festival, July 29th, 30th, and 31st in Dauphin, Manitoba. Всі члени Канадсько-Української торговельної палати складають всі українські громаді щирі побажання веселих і радісних свят. Христос Воскрес! Пан Зенон Мігус, власник фірми Мігус Artwork, бажає всій українській громаді, всім своїм клієнтам веселих свят і смачної Пасхи. Христос Воскрес! Христос Воскрес!